Вітаємо вас, друзі. В ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Нелі Толмач. Традиційно о цій порі ми піднімаємо юридичні питання, юридичну сферу нашого життя. Сьогодні безпосередньо зупинимося на системі безоплатної вторинної правової допомоги. Конкурс з відбору адвокатів, які залучаються до надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це як підтема нашої сьогоднішньої бесіди. А експертом в студії виступає директор 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Антонець Олег Володимирович. Олеже Володимировичу, доброго дня, дякую, що ви сьогодні з нами. Ви знаєте, дуже серйозна сьогодні тема піднімається і дуже важлива тема для нашого суспільства. І тому від вас ми чекаємо дуже, знаєте, таких дохідливих, розбірливих відповідей. І давайте розпочнемо з того, що таке вторинна правова допомога, що мається на увазі? Ну, відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу, безоплатна вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. Слід розуміти, що взагалі-то безоплатна правова допомога є види первинна правова допомога та вторинна правова допомога. Первинна правова допомога – це роз'яснення особи, що вона має право. Первинну правову допомогу надають органи державної влади, юридичні клініки та такі інші установи. А вторинну правову допомогу надають центри з надання вторинної правової допомоги, які були створені ще 1 січня 2013 року. А от з 1 липня 2015 року вже вступила нова стадія розвитку системи безоплатної правової допомоги. А чи є ініціатива відкриття такого роду центрів? Ну, на сьогоднішній день з 1 липня по всій Україні відкрито 100 центрів про безоплатної вторинної правової допомоги. По Миколаївській області додатково відкрито ще 3 центри. Ну, проєкт створено за ініціативою Міністерства юстиції України, Координаційного центру з надання правової допомоги та за участю урядів Канади та України. Дякую. А хто має право надавати вторинну правову допомогу? Ну, безоплатну вторинну правову допомогу має надавати спеціалізовані установи, це центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та адвокати, які включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Олеже Володимировичу, ми говоримо про безкоштовну форму надання допомоги, так? А чи дійсно це все ось так, як говориться, безкоштовно відбувається? Так, для громадян ця правова допомога надається безкоштовно. Однак адвокатам виплачуються гонорари, ці гонорари відповідно до наданих звітів. Ці кошти виплачує держава, за рахунок держави. Так що для громадян вона безкоштовна. Не слід розуміти таке, що от, якщо безкоштовна правова допомога, то значить, ну, вона ніяка. За якістю. Ні, адвокати отримують кошти, дуже хороші кошти. Наприклад, розрахункова система створена так, що адвокат за виправдальні вироки, якщо це кримінальна справа, чи ще щось, получає гонорар втричі більше. Ось бачите. Тобто адвокати, вони зацікавлені, як ніхто, можливо, у цій справі. Так, вони зацікавлені, щоб якісно та в повному обсязі надавати правову допомогу. Добре, тепер давайте поговоримо про категорії громадян, що мають право на отримання ось такого роду виплат безоплатної вторинної правової допомоги. Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають такі категорії громадян. Особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо середньомісячний сукупний доход їхньої сім'ї нижчий суми прожиткового мінімуму. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї. Особи, на яких поширюється дія закону про беженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни. Це мається на увазі також і учасники АТО. Угу. Особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності. Особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Особи реабілітовані відповідно до законодавства України. Також право на безоплатну вторинну правову допомогу мають громадяни держави, з якими Україна уклала відповідні міжнародні договори про правову допомогу, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. А також іноземці та особи без громадянства відповідно до міжнародних договорів, учасників яких є Україна.
Ну, ось, наприклад, людина зараз нас дивиться, і вона зрозуміла, що вона має право на безкоштовну вторинну допомогу юридичну, правову. Який порядок подання заяв в даному випадку? Так, громадянин звертається до відповідного центру. Як сказав раніше, у нас створено 3 центри безоплатної правової допомоги. Якщо це громадяни міста, то місто Миколаєва, значить, Ленінський та Корабельний район обслуговує 2-й Миколаївський місцевий центр, який знаходиться на вулиці Космонавтів 61, а Центральний та Заводський райони міста обслуговує 1-й Миколаївський місцевий центр, який знаходиться на вулиці Образцова 4А. Особа звертається з заявою про надання правової допомоги, подає певні документи, які підтверджують її статус, після чого центр приймає рішення про надання правової допомоги чи відмову в наданні правової допомоги. А які випадки підлягають під надання правової ось цієї вторинної допомоги? Яким чином відбувається розгляд звернень, які в даному випадку будуть проведені в рамках закону, які залишаються без уваги? Яким чином відбувається розгляд звернень про безоплатну вторинну правову допомогу? Які ситуації вони діють у даному випадку, які ні? Ну, коли особа подає звернення про надання безоплатної вторинної правової, протягом 10 днів центр приймає рішення. І якщо особа підпадає під категорію, якщо вона малозабезпечена, там, ветеран війни тощо, там, з інших то далі підстав, йде розгляд, так? Далі видається наказ про призначення захисника, захиснику видається доручення, здійснюється зустріч захисника з клієнтом, і в подальшому захисник або адвокат, правильно сказати, да, вже надає правову допомогу цьому клієнту. Центр ні в якому разі не впливає на в подальшому на це питання, не вмішується в справу адвоката. Тобто, по суті, справи з'єднують двох людей або так, ситуацію роз'яснюють для того, щоб вона відбувалася надалі, а вже в якій мірі вона роз'ясниться далі, то вже в ході справи вже і виясниться. Так? Так, так. Якщо говорити про підстави для відмови в наданні безоплатної вторинної правової допомоги, чи є такі? Так. Особі може бути відмовлено надання безоплатної вторинної правової допомоги за наявності хоча б однієї з таких підстав. Це коли особа не належить до жодної з категорій осіб, передбачених Законом України про безоплатну правову допомогу. Особа подала неправдиві відомості або фальшиві документи з метою віднесення її до однієї з категорій. Вимоги особи про захист або відновлення її прав є неправомірними. Або якщо особі раніше надавалася безоплатна вторинна правова допомога з одного чи того ж питання. Або коли особа використала всі національні засоби правового захисту у справі, з якою вона зверталася за надання безоплатної правової допомоги. У разі, якщо особі відмовлена в наданні безоплатної правової допомоги з підстав, коли використані всі національні можливості, особи роз'яснюються і допомагають, і дається письмове роз'яснення та порядок, по якому вона може звернутися до відповідних міжнародних судових установ чи відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна. Бачите, що може ситуація йти далі, так, не лише зупинятися тут на місцевому розгляді, так? Так. Скажіть, будь ласка, наскільки професійні адвокати працюють і чи відбираються, і де відбірковий якийсь процес у цьому випадку? Ну, у нас взагалі всі адвокати вважаються професіоналами свого рівня, і вони всі здали отримали відповідні свідоцтва. А в реєстр адвокатів про надання безоплатної вторинної правової допомоги адвокати залучаються через конкурс, який об'являється Міністерством юстиції. До речі, наразі об'явлено 8-й конкурс по відбору адвокатів, які по регіонам, адвокати, які бажають попасть в реєстр, взяти участь в конкурсі і попасти в реєстр адвокатів безоплатної вторинної правової допомоги, можуть звертатися до Головного територіального управління юстиції в місті Миколаєві за адресою 8 березня 107. А на що звертається увага при відборі? Все ж таки, я так розумію, що тут професійно, то вже зрозуміло, що у людей є освіта, а далі в чому конкурсний відбір?
Увага в основному звертається на те, щоб адвокати, більше знали закон про безоплатну правову допомогу, ознайомились з законом. Ну, там список питань розроблений Міністерством юстиції, з ним можна ознайомитися в Головному територіальному управлінні юстиції. А до початку конкурсу він взагалі-то в запечатаних конвертах, і він закритий, і які там питання будуть. Зрозуміло. Але хочеться зауважити і порадіти тому, що сьогодні, ви бачите, ми поступово дійсно наближаємося до того, що Україна стане правовою державою, і кожна людина має право на безкоштовну правову допомогу. І ми бачимо, що ситуація настільки активна, що надається адвокат, надається професійна особа, професіонал, який допоможе, роз'яснить. І в даному випадку і він зацікавлений, тому що держава сплачує цей процес, це з бюджетних коштів виділяються гроші. І кожен з нас, ті люди, які безпосередньо підлягають під цей вид допомоги, має право. І люди знають сьогодні, що вони, в принципі, захищені. Так, унікальність цієї системи ще полягає в тому, що адвокат навіть отримує кошти, коли він представляє інтереси особи, яка судиться або там ще по якомусь питанню судиться з державою. І держава за це ще й платить кошти. Ви бачите, так. Наскільки сьогодні Україна дійсно йде тими такими семимильними кроками до дійсно налаштування певного порядку, юридичного, правового порядку. Це дійсно радує. Чи може бути оскаржене рішення центру про відмову у наданні безоплатної вторинної правової допомоги? Так, звичайно, рішення центру про відмову у наданні безоплатної вторинної правової допомоги може оскаржитися бути в судовому порядку. Як будь-яка інша справа, як так? будь-яка інша справа. А чи може бути призупинений цей процес? Ось тільки введено надання безоплатної вторинної допомоги правової, і цей процес може на якомусь етапі зупинитися? Чи вже надання, справа надання пішла? Безоплатної вторинної правової? Так. Так, може зупинитися цей процес. Це коли особи подали завідомо неправдиву інформацію. Ось так. Про свій майновий стан те, що щось. Коли особа користується правом іншого захисника, ну і коли використали всі національні засоби, тоді надання безоплатної правової допомоги зупиняється. Добре, а чи є відповідальність, встановлена законодавством, стосовно осіб, які подали до центру ось неправдиві відомості, про які ви говорите? Так, відповідальність за це встановлена відповідно до чинного законодавства України. Також особа повинна відшкодувати всі ті витрати, які центр потратив, що надання безоплатної правової допомоги, якщо вона надала недостовірні відомості. А скажіть, будь ласка, з яких категорій справ громадянам надається безоплатна вторинна правова допомога? Ну, взагалі-то, як вже казав, безоплатна вторинна допомога надається по всім категоріям справ, тобто в суді, тобто адвокати представляють інтереси в суді, в органах державної влади, перед третіми особами. Угу. Навіть у нас регіональний центр, який єдиний по Миколаївській області, да, он надає правову допомогу по кримінальним справам, затриманим в адміністративному порядку, в кримінальному порядку і в кримінальному процесі. Ось ви говорите, що центр розпочав свою роботу з 1 липня 2015 року, так? Так. А скільки громадян вже звернулися до центру та яка кількість осіб вже отримала правову допомогу адвоката? На сьогоднішній день до центру звернулося 122 особи, 31 особі вже надано адвоката. По іншим справам матеріали ще на розгляді, тому що виникають такі питання, коли особа подає не всі документи. Угу. Подала певну часть документів, і ми говоримо, що у нас 10 днів на розгляд дається з моменту, коли особа подала останній документ. От вона подала останній документ, який підтверджує її категорію. Да? І після цього у нас є 10 днів. Тому от так. Звернулося 122 особи, а лише 31 надали адвоката. Ну, я думаю, в подальшому люди донесуть документи, і всім, хто
кому нужна там, хто перед, ну, хто підпадає, потребує, хто підпадає під дію закону, всім буде надано адвоката. Олеже Володимировичу, а в чому тоді справа? Якщо людина потребує допомоги, оскільки вона звертається, так? Це наша правова необізнаність? Чи, в принципі, тут ще система не налаштована, що людина, напевне, ось не донесла певні документи? Ми не знаємо багато чого, як пересічні громадяни, своїх прав? Чому люди не доносять документи? Це теж дуже цікаве питання, тому що приходять, скаржаться, що от мені потрібна допомога. Так, ось людина потребує, безумовно. Ми відповідно говоримо, що ви повинні предоставити певні документи для того, щоб ми з'ясували, ви підпадаєте під дію закону чи ні. Там перечень дуже маленький цих документів. Кому цікаво, то може зателефонувати до центру і йому нададуть це роз'яснення, які документи треба надати. Однак на сьогоднішній день вже певна категорія осіб документи ще не донесли. Це дивує, звісно, цей факт, тому що проблема є, поставлена проблема. З'являються люди, які можуть допомогти. І ми питаємося вирішити цю проблему. Але загвоздка знов-таки у самій особистості в даному випадку, тому що не донесли документи, і тому правова допомога припиняється, по суті справи. Ні. Ні, відкладається. Вона не припиняється, не відкладається, вона... По суті справи, вона ще не почалася надаватися. До тих пір, поки... Права допомога, адвокат вступає в дію після того, як йому видається доручення. Ось так. Коли центр приймає рішення, що ця особа потребує правової допомоги, коли вона принесла всі документи, тоді розпочинається права допомога з першої зустрічі адвоката. Ну, а в такому випадку. Олеже Володимировичу, а ми чекаємо. Ось далі ви відстежуєте роботу? Ви сказали, що ви передали справу у руки адвоката і все, да? На цьому ваша робота припиняється. Поки а наскільки ще. Якісно надається ось послуги адвокатам? Ви відстежуєте так, кінцевий результат по суті справи? Це ж дуже важливо. Так, звісно, цю справу ми відстежуємо. Ну, в нашому випадку по цивільним та адміністративним справам дуже, скажімо так, з'ясувати, якісно надав адвокат правову допомогу чи ні, це дуже важливо, дуже тяжко. А ось по кримінальним справам в регіональному центрі створений відділ якості, який перевіряє звіти, які надає адвокат. Адвокати для того, щоб отримати певні кошти, надають звіти про проделану роботу. Предоставляють копії процесуальних документів. Менеджер з якості перевіряє ці звіти і з'ясовує, як якісно адвокат надав правову допомогу. І це все моніториться. І в подальшому, якщо адвокат постійно, скажімо так, неякісно або недоброчесно виконує свої функції, то ми розторгаємо контракт з цими адвокатами. Це дуже важливо також, тому що ви не зупиняєтеся на півшляху, тому ви відстежуєте роботу. Мало того, система оплати адвокатів складається в такому ракурсі, що за виправдальні вироки чи за справи, по яким, скажімо так, от візьмемо приклад по кримінальним справам, якщо чоловік обвинувався по двом статтям, а по вироку у нього одна стаття, а по одній статті оправдали. Взагалі-то, якщо взагалі оправдательний вирок, то адвокату гонорар увеличується втроє. Ну і там йде по самій таблиці заохочувальні коефіцієнти. І адвокату вигідно надавати якісну правову допомогу і в повному обсязі для того, щоб отримати певні кошти. Зрозуміло. Давайте ми все ж таки зупинимося на конкретних випадках. Ну, наприклад, про перший такий вдалий успіх вашого центру, ну, про результат вашої роботи. Ну, так, да, наш центр вже мав певні успішні справи, певні успіхи. Ну, там першим досягненням центру це була успішна справа жителя Ленського району міста Миколаєва, інтереси якої за дорученням центру представляв адвокат Гриненко. Адвокат надала громадянці, що звернулася до центру, допомогу у підготовці проєкту документів для виключення її до членів кооперативу, як спадкоємці
так переоформлення гаражу в кооперативі для подальшого оформлення права власності на нерухоме майно. Звичайна така цивільна ситуація, так? Звичайна цивільна ситуація, однак людина тривалий час не могла це зробити. Так. І, скажімо так, адвокат навіть не довела цю справу до суду. І там в течені тижня або двох, вже не пам'ятаю, да, уладила, скажімо так, діла цієї громадянки. Також жителька Корабельного району міста Миколаєва звернулася до центру щодо надання правової допомоги, зняті з реєстрації місця проживання своєї доньки, яка вже тривалий час фактично не проживає за місцем реєстрації, оскільки вибула за межі України в Грецьку Республіку. Суть проблеми полягала в тому, що громадянка на початку серпня цього року подавала до одного з державних органів заяву своєї доньки про зняття останньої з реєстрації місця проживання, завернув першим секретарем з консульських питань посольства України в Грецькій Республіці. Проте зазначена заява не була навіть прийнята та зареєстрована, без повідомлення підстав у відмові. Інтереси клієнтки представляла адвокат Радкевич Вікторія Ніколаївна. Вона обрала правильний спосіб захисту і навіть підготовила певні вимоги і запити до органів державної влади. І навіть теж по досудовому порядку вирішила це питання. Громадянка довольна, все, написала благодарственне письмо на адвоката, на центр. Так. Тобі ж... Все добре завершилося. Добре, в принципі, за що і на що і сподівалися. Олеже Володимировичу, зараз нас дивляться люди. І якщо виникло в них бажання звернутися до адвоката, як знайти того адвоката? Чи кожен адвокат, який працює, наприклад, у певній місцевості в нашому районі, має право ось надавати таку безоплатну вторинну правову допомогу? Чи це треба звертатися до центру спочатку? Ні. Якщо особа потребує послуг адвоката, і може за це заплатити, вона шукає адвоката в інтернеті. Ми про це не говоримо, так. А якщо вона потребує безоплатної правової допомоги, вона повинна звернутися до центру безоплатної правової допомоги. Якщо це знаходиться в районному центрі, то вона може навіть звернутися до територіального управління юстиції, подати певні документи. Територіальне управління юстиції перенаправляє ці документи нам, і далі ми вже вирішимо всі ці питання. І у нас, щоб ви розуміли, адвокати є не тільки в місті Миколаєві, адвокати і по обласним центрам працюють, адвокати, вони пройшли районних центрів, так. Вони пройшли певний відбор, знаходяться в реєстрі адвокатів, заключили з нами контракт. І вони працюють. Так, зрозуміло. Давайте тепер наголосимо, куди все ж таки звертатися конкретно. Є номери телефонів і ось основна процедура оформлення. На що має розраховувати людина, коли вона хоче звернутися до центру? Які, можливо, такий невеличкий перелік документів ви можете назвати, які має бути? Чи, в принципі, вона звертається і там все роз'яснять їй? Ну, да, щоб особа два рази не зверталася до центру, так, тому що це, ну, теж, щоб не футболіст, скажімо так, по-простому людей, да. Людина повинна звернутися, якщо ми кажемо про другий Миколаївський місцевий центр, значить, ми знаходимося в Космонавтів 61 в місті Миколаєві, телефон для довідок 44-54-60. Угу. Людина звертається, подає заяву про надання їй безоплатної вторинної правової допомоги, документ, що посвідчення особи, тобі ж паспорт, і якийсь-небудь документ, який підтверджує її до певної категорії осіб. Тобто свідоцтво учасника ветерана війни, учасника АТО. Про ті категорії, про які ми говорили на початку нашої зустрічі. Так. Все. І далі вже пише заяву, ну все вже на місці, вона все пише, спеціалісти всі підскажуть. Копії не потрібно ніякі нести. Ми забезпечені технікою, всім забезпечені. Особа приносить паспорт, ми при ній, у неї на очах, робимо скан-копію, для того, щоб ми навіть його не розпечатали. Робимо скан-копію, вона заноситься в базу. І далі справу передаємо адвокату. Якщо особі зручно, ми можемо забезпечити зустріч адвоката в нашому центрі. У нас є спеціальна кімната для цього, адвокати зустрічаються з особою, вони вирішують
які питання треба вирішити, яким чином вони це будуть робити. Ну і що далі, це справа адвоката. Справа просувається. Олеже Володимировичу, дуже дякуємо за цю зустріч. Дійсно, сьогодні ми підтвердили в котрий раз про те, що ми розвиваємося. Так? Сьогодні наше суспільство розвивається, і кожна особистість має право знати про свої права, обов'язки. І дуже добре, що сьогодні ми говоримо про безкоштовну вторинну юридичну допомогу. Телефон центру ви вже бачили, шановні друзі. І я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч у нас відкрила цю тему, але ви будете до нас приходити і розказувати про свої вдалі моменти, а можливо про якісь, знаєте, актуальні питання, про які треба наголосити. Так. Дякую так. дуже. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення. Програма «Це вас хвилює». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Всього вам найкращого і до зустрічі в ефірі.